я хотів би, щоб люди, українці, розуміли, що прес-конференцію Зеленського ж дивились не тільки ми, українці. Дивились і наші друзі, і найголовніше – дивились наші вороги. Всі спецслужби світу, які вміють працювати, які працюють, російська розвідка, американська, ну і всі-всі-всі. Повірте мені, от уважно все це дивилися і списували психологічний портрет президента України. І вже і президента, і в Путіна, і в Байдена, і в Меркель, і всіх, кому треба, вже на столі лежить цей портрет. Тому що коли лідери інших держав ведуть переговори, вони ж їх готують до цього. Це в нас думають, можна піти на переговори, шапками закидати і все, про все домовишся. Так не буває. До переговорів серйозно треба готуватися. У тому числі і спецслужби працюють над психологічним портретом лідерів держав. І я боюся, що той психологічний портрет, який поклали на стіл і Путіну, і Байдену, і всім іншим, дуже невтішний ні для України, ні для майбутніх переговорів. Коли Зеленський проситься на переговори з Путіним, боюся, що після цієї прес-конференції, я думаю, що йому треба притормозити з цими переговорами з Путіним. Тому що Путін його отак щолкає, як горішки, з отого психологічного портрета. І ті переговори закінчаться, не почавшись. Тому що на переговори з ворогом треба йти сильним. Із сильних позицій, із сильним внутрішнім стержнем, із сильної позиції. Якщо Зеленський, його виводять питання журналістів, про які переговори з Путіним отак, один на один, віч на віч може йти мова? Це зарані програшні переговори.